Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Другий етап операції з підйому і евакуації танкера «Делфі» пройшов успішно. Судно вдалося перевернути і поставити в нормальне положення на кіль. Вулиця Буніна йде під землю. У двох місцях на проїжджій частині почалися провали ґрунту, справжні розміри яких комунальними службами не встановлені. У військовій академії слухачам курсів лідерства вручили лейтенантські погони та сертифікати. Роботи з підйому танкера «Делфі» на пляжі «Дельфін» нарешті зрушили з мертвої точки. Досвід невдалих спроб і новий підрядник дозволяють сподіватися на успішне завершення операції. Можливо, вже найближчим часом Одеса позбудеться від затонулого судна. Початку підйому судна передувала тривала підготовка. З морського дна прибрали великі камені. З внутрішніх приміщень відкачали 150 тонн піску, закерметизували корпус і наповнили повітрям для підвищення плавучості. Постійно здійснюється зачистка танків і акваторії від залишків нафтопродуктів. Протягом декількох годин за допомогою буксирів судно, що лежало на боці, повернули і поставили на кіль з креном в 30 градусів. Майже так, як воно повинно стояти в нормальному робочому положенні. На замовлення адміністрації Одеського морського порту роботи проводили фахівці компанії «Краншип». Фінансування взяла на себе компанія «Бруклін Київ». Проте наш міський голова не забув заявити про свою роль в організації операції. Ми сьогодні почали наше мероприятие по подъему. Я уверен, что это начало того, что мы выполним поставленную задачу перед городом. Яке відношення до операції має міська влада і сам її голова, незрозуміло. Все організовано і зроблено фахівцями в морській галузі. Перед виборами дуже хочеться отримати додаткові голоси за рахунок чужих зусиль. В цьому положенні вже судно можна працювати, вже можна переміщатися по палубі. Водолази зроблять осмотр, поймуть, що відбувається, і від цього буде залежати там точний план. Термін евакуації судна зараз визначити не можна. Куди буде відбуксований «Делфі», адміністрація морських портів поки сказати теж не готова. Справа про вкрадену старовинну заставну дошку архітектора Вільгельма Кабіольського на будівлі за адресою Сабанєєв, міст 3, отримала широкий резонанс. Випадки крадіжки і руйнувань автентичних елементів призводять до знеособлення міського середовища, втрати історичної цінності і туристичної привабливості. Одеська влада не перешкоджає розграбуванню міста, відданого на відкуп новорішів і сумнівних ділях. Краєзнавець і історик Дмитро Ждан просить одеситів звернутися з вимогою до міської влади про прийняття термінових заходів. Ще в 2015 році на пам'яті архітектури за адресою Сабанєєв, міст 3, під час реконструкції пропала заставна дошка архітектора Кабіольського, а так само бюсти бога Бахуса на сандриках другого поверху. За словами краєзнавця і історика Дмитра Жданова, втрата пам'ятникам архітектури важливих елементів фасаду дає підстави порушити кримінальну справу за 298 статтею Кримінального кодексу України, про що він написав як на своїй сторінці Facebook, так і на сайті Єдиного центру звернення громадян, де просить одеситів розмістити багато індивідуальних скарг, на які в мерії будуть зобов'язані відреагувати. Цитата. «Прошу негайно провести розслідування і повернути зниклі елементи фасаду на пам'ятник архітектури». Кінець цитати. А ось ще. Міські управління департаменти, яким вищевказаним рішенням виконавчого комітету наказано зберігати автентичні елементи міського дизайну 19-20 століть, повністю ігнорують цю роботу. Прошу змусити чиновників цього управління департаментів виконати свою роботу і усунути в неї коротші терміни вищевказані проблеми. За вкраденими елементами фасадів будівель звернутися в поліцію для проведення розслідування, заявляє Дмитро Жданов. Краєзнавець призводить більше десятка прикладів, де з фасадів історичних будинків, по суті, неприховано крадуться старовинні таблички і заставні дошки архітекторів. Предмети колекціонування частенько виставляються в інтернеті на аукціони, збиваються вандалами або руйнуються скульптури, елементи ліпнини, декору. В результаті безграмотності чиновників, відповідальних за стан і облаштування міського середовища, знищуються старовинні трамвайні зупинки, арки, огороди.
Запорожжі. Потрапивши в руйнівний вихор масового знищення автентичних елементів міського дизайну рубежу 19-20 століть, будинок Андрія Яковича Помера взагалі виявився, як то кажуть, в цікавому положенні. З одного боку, один з небагатьох щасливчиків, яких відреставрували, позбавили від цвілі жалюгідного вигляду. З іншого, не буде спокою пам'ятнику архітектури місцевого значення. І пам'ятником він, напевно, вже не буде. Але спочатку трохи про Андрія Помера, одесита в третьому поколінні, який народився в 1851 році. Спочатку сім'я Помер жила на Успенській 15. Андрій Помер обрав кар'єру фінансиста. Він займав високі та відповідальні посади, був керуючим в Одеському торгово-промисловому комерційному банку, а потім в Одеському відділенні банку зовнішньої торгівлі. Саме це дозволило шановному одеситу в 1893-94 роках побудувати власний будинок поруч з Сабанієвим мостом. Так, дорогі співгромадяни, в Одесі був час, коли пільги і преференції навіть відомі багаті мешканці заробляли тільки суспільно значущою і корисною працею. Особняк фінансиста Помера, що примикає до Сабанієвого мосту, збудований в стилях барокко, еклектики і ренесансу, в 1896 році в одному з наймальовничих куточків Одеси є справжньою візитною карткою архітектора Кабіольського. Будівля по праву входить до числа найважливіших архітектурно-містобудівних об'єктів центральної частини міста. Драматизм його сучасної історії не закінчується крадіжкою заставної таблички з точки зору суспільства 19 століття, такого собі вчинку шпани і босоти. У 2017 році будівлю, яке було викуплено спочатку 2000-х структурами одеського бізнесмена Руслана Тарпана, було виставлено на продаж за 2,5 мільйони доларів. Недалі, як в жовтні 2019 року, старовинний особняк був виставлений на торги знову за 2,5 мільйони доларів. Здавалося б, давно пора звикнути до того, що в Одесі інвестори, які беруться за реставрацію пам'яток архітектури, роблять це зовсім не з метою збереження архітектурного ансамблю улюбленого міста і продовження життя його історичної цінності. Це люди рівня Григорія Мерезліде, Волана, Івана Івазовського та інших легендарних меценатів будували і підносили своїм містам особняки, лікарні, станції швидкої допомоги, бібліотеки, доплачували з власної кишені жителям міста за облаштування парків, висадження дерев та збереження малоповерхового історичного центру. Нинішні ділки, вкладаючи гроші, розраховують наперед, чи буде прибуток і який. Мабуть, від того, то відреставрований особняк продається з поясненням про можливе розширення його площі. Тобто в даному випадку зверху добудують який-небудь потворний набалдашник, який потім гордо назвуть мансардою. Перефразуючи Олександра Сергійовича Пушкіна, можна тільки вигукнути: «Айде зочі, айде сучі діти». Провали на дорогах трапляються в Одесі так само регулярно, як обвалення будинків. Те і інше стало у нас звичною подією, одним з основних показників бездіяльності міської влади. На проїжджій частині по вулиці Буніна утворилися відразу два провали ґрунту. Один провал утворився на проїжджій частині між філармонією та готелем «Бристоль». Судячи з форми ями, ґрунт ще буде просідати. Так траплялося і на інших вулицях, де потім відкривалися великі порожнини. Провести земельні роботи, встановити і усунути причину провалу має комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. Яму чекає ремонтників вже тиждень, але поки замість них тільки табличка з вибаченнями за тимчасові незручності. Трохи нижче, біля недавно знівеченого при так званій реставрації моста Коцебу, перед другою ямою немає навіть таблички. Огорожа стоїть з одного боку. А щоб прочитати напис на стрічці, її треба розгорнути самому. 7 серпня неподалік на Деволанінському спуску в невидиму яму під асфальтом провалилася бетономішалка. У всіх випадках постраждалих і серйозного матеріального збитку поки не було. Множинність подібних випадків в різних місцях міста говорить про необхідність комплексного обстеження всіх підземних комунікацій і прилеглої території. Департамент міського господарства обмежується латанням дірок, яких при такому під ході до справи буде все більше. Сміттєві баки під вікнами, такі явні порушення санітарних норм можна спостерігати біля будинку номер 39/1 по вулиці Грушевського. Чому люди змушені жити з закритими вікнами в нашому сюжеті? Згідно з державними санітарними нормами і правилами утримання територій населених місць, контейнерні майданчики повинні знаходитися на відстані не менше 20 метрів від вікон і дверей житлових будинків. Однак, як ми бачимо, ці правила просто ігноруються. Я по поводу этого ужаса подходила, ну, как бы у нас есть группа общая, вот, ну, написала. Они обещали, что этот вопрос решат. Ну, как бы у нас есть главный учредитель, это Орехов. То есть звоните ему, если он даст добро, то как бы что-то изменится. Тут, получается, эти 9 мусорных контейнеров со всех, ну, как бы разных домов. И в каждом доме разные, получается, ну, начальники участка. Но почему-то выставили им, ну, как бы нам это все дело.
Вот. У меня есть фотографии, когда, ну, это сейчас еще более-менее, а утром просто это ужас. Этот мусор, получается, притаскивается с частного сектора, и валяется на полу аж вот сюда, вот, как бы эти потеки. За словами місцевих жителів, їм запропонували взяти все в свої руки і просто самостійно пересунути баки до інших будинків. Як то кажуть, без коментарів. Перекладати в Одесі свої обов'язки на плечі городян, як ми бачимо, вміють. Я вчера спрашиваю, говорю, хорошо, а если, говорю, эти контейнеры, вот, допустим, там соберутся мой муж, еще там 1 сентября собираются, ну, как бы, время еще не согласовали, и откатят, и обратно прикатят. Ну, значит, все так и будет. То есть, как бы, а ванизм – это вообще ужас просто. То есть, все на ваши плечи, и в итоге есть… Да, еще... да, да, мы должны, да, никто ничего не будет делать. Баки здесь находятся со всех жилых комплексов, которые вокруг, и, как бы, слегка, когда жара стоит, запах таки есть. Ну, в принципе, было бы неплохо, да, чтобы к нашему комплексу, например, относилось там 3-4 бака, а к другим комплексам еще несколько остальных. Чи продовжать люди жити закритими вікнами, питання залишається відкритим. Але те, що на порушення всіх санітарних норм ніхто не звертає увагу, це факт. У будинок, який був зданий ще в 2019 році, повторно прийшла комісія ДАПКа, щоб встановити, яким чином були надбудовані ще кілька поверхів. А у дворі будинку з'явився 4-поверховий багатоквартирний житловий будинок. Зайві поверхи і зайва багатоповерхівка житловому комплексі «Граф». Для багатоповерхівки міська рада безоплатно передала як присадібну ділянку частину двору фізичній особі для будівництва приватного будинку. Замість приватного двоповерхового будинку вийшов черговий ЖК менш ніж в метрі від будинку, що суперечить протипожежним нормам. Самого двору та прибудинкової території, як стверджують мешканці, у них практично не залишилося. Обіцяного забудовником також нічого немає. Ні дитячого майданчика, ні басейну, ні спортзалу. Росте тільки будинок впритул і ростуть поверхи. За словами мешканців будинку, таку вседозволеність у діях забудовника може забезпечувати протекція від представників одеської влади, а поверхи добудовуються забудовником в тісному зв'язку з депутатом Одеської міської ради, заступником голови фракції «Довіряє ділам» Олександром Матвієвим. Нагадаємо, будівництво ведеться в сувній зоні на схилі біля моря. Діло в тому, що йде реконструкція там. Вот мы сейчас поднимались вместе с ГАСКО на 13 этаж. Оказывается, на 13 есть 14, на 14 есть 15. Блин, и еще достраивается, я так понимаю, халабуда с 16 этажа. Вы понимаете, что мы находимся в оползневой зоне. Мешканці обурені діями забудовника, який також раніше них зареєстрував ОСББ, зменшивши загальну площу будинку, де вже живуть люди, і порахувавши площу добудованих поверхів, на яких немає документів, щоб мати можливість зареєструвати ОСББ без участі мешканців. Мало того, що люди постійно страждають через будівництво, вони ще позбавляються можливості захистити свої права як мешканці. 70% жильців проголосували своїми площадями за створення ОСМД нашого дому. И через день, когда мы понесли документы в регистрационную палату на Черняховского для того, чтобы зарегистрировать ОСМД, выяснилось, что по нашему адресу уже зарегистрировано представителями нашего замечательного застройщика ОСМД с тем же названием «Граф». Площадь нашего дома составляет 12 тысяч квадратных метров. Он принес на 6 тысяч квадратных метров якобы документы. И остатками своей, опять же хочу сказать, нелегальной жилплощади, потому что верхние этажи являются нахалстроем, они якобы проголосовали за всех и создали свой фиктивный ОСМД. Крім цього, 23 квартири даного житлового комплексу були продані двічі. Свідчення про право власності видано двома компаніями – «Екодом-1» і компанія «Ханда». В случае, если вот эти 23 собственника, которые были лишены свидетельства о праве собственности, подадут в суд и выиграют суд, отменят все свидетельства о праве собственности на вот это многоэтажное строение. Комісія встановила факт наявності зайвих квартир зверху, а мешканці побоюються за свою безпеку, так як будинки навколо вже в тріщинах і руйнуються. Невідомо, чи витримують зайве навантаження будинок, що планувався спочатку в 6 поверхів і має вже 15 поверхів, та схил, на якому ведеться будівництво. По крайней мере, мы идентифицировали четко три объекта и, соответственно, под
вернее, над каждой квартирой мы обозначили номера этих квартир. Mm-hmm. То есть 80/81, 82 и 83. На сегодняшний день под вопросом квартира, данная квартира, 80/81, 82 и 83 разрешительных документов на проведение реконструкции не имеют. В том основании они проводят незаконную реконструкцию. И безопасна ли эта реконструкция? Mm-hmm. Это очень важно. Міська влада однією рукою видає дозволи для будівництва та фактично дарує землі, які належать одеситам, неблагонадійним забудовникам, а іншою своєю рукою не може проконтролювати хаотичну забудову і забезпечити безпеку жителів. Чи знесуть зайві поверхи, ймовірно, питання риторичне. Слухачі курсів лідерства офіцерського складу тактичного рівня військової академії склали єдиний комплексний іспит. Всі без винятку впоралися зі складним завданням. Про це повідомляють наші колеги з телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС». Рік тому випускники вузів рівня бакалавр і військовослужбовці первинних звань вступили на річний курс підготовки командирів десантно-штурмових підрозділів до військової академії. Після закінчення навчання на навчальному полігоні вони продемонстрували набуті знання і навички і пробували себе в ролі новоспечених командирів. Основний етап іспиту – складання плану дій в рейді, нанесення його на робочу карту, постановка бойового завдання підлеглим і нарешті відпрацювання процедури управління підрозділом по стандартам НАТО. За результатами комплексного іспиту всі слухачі курсу успішно виконали поставлені навчально-бойові завдання. На церемонію вручення сертифікатів і пам'ятних медалей з нагоди завершення курсу лідерства в військовій академії прийшли рідні і близькі випускників. Також напутну промову виголосив начальник академії Олег Гуляк. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 27 серпня в Одесі мідлива хмарність. Вітер південний 5-11 метрів на секунду. Температура вночі 20-22, в день 28-29 градусів тепла.